Барселона програла Атлетику у першому турі чемпіонату Іспанії. Є нагода виправитись вже у матчі з Бетисом. Парімач вважає, що каталонці легко розберуться з севільцями. А як думаєш ти? Чому ти вирішив поїхати в Чорнобиль? Напевно, коли подивився серіал HBO. Я думаю, що багато хто його дивився. Він неймовірний. Але я знав про Чорнобиль і до перегляду фільму. Завжди хотів туди поїхати, подивитися, що там. І тут, коли я граю за 100 з лишнім кілометрів від Чорнобиля, вирішив, що маю туди поїхати. Мені пощастило, що нам дали вихідний день. І ми з батьками і друзями вирішили здійснити цю подорож. Фільм достатньо моторошний. Чи страшно тобі було їхати туди? Я був вражений, що багато речей не змінилося. Не можу сказати, що мені було страшно, тому що це був день, світило сонце. Але, звичайно, все виглядало покинутим. Бути так близько до реактору – це щось. Люди, які там працюють, неймовірні. Перед тим, як їхати, я навіть не очікував, що опинюсь так близько до того місця, де сталася трагедія. Але ми це зробили. І так, трішки страху було, та це неповторні відчуття. Ти пропонував ще комусь гравців поїхати з тобою? Ця ідея виникла у мене, Франа Соля і Карлоса Депени. Ми говорили про це, ми обговорювали серіал. Франк не зміг поїхати, погодився Карлос. Він навіть взяв з собою своїх друзів з Уругваю. У нас була класна компанія друзів і моїх батьків. Що ти побачив там незвичного? Та все було. В Чорнобилі все незвичне. Ми бачили залишені журнали, газети. Вони валялися просто на землі. Потім ляльки з дитячого садочку. Вони виглядали недоторканими. Ти реально відчуваєш, що одного дня всі залишили це місце і ніколи не повернуться. І від такої думки стає дуже страшно. А якщо ви маєте можливість туди поїхати, я рекомендую це зробити. Що ви там робили? Я бачила, ви міряли забрудненість повітря. Так, ми мали певний прилад, я не знаю, як він називається. Він вимірював радіацію і допомагав нам бути в безпеці. Цей прилад ми мали постійно носити з собою. Нас супроводжували люди, які знали, де рівень радіації більший, а де менший. І завжди були поруч. Які були емоції після подорожі? Ми поверталися додому дуже втомлені, але були неймовірно задоволені цією подорожжю. До того ж, була дуже погана дорога, і коли ми дісталися додому, моя шия досі робила ось так. Я постійно бився потилицею. Я був втомлений, але дуже-дуже щасливий. Денис Бойко пожартував над тобою в Інстаграм. Так, він пожартував з цього приводу, типу, чи з'явився в мене хвіст, чи додаткова нога, але це був всього лиш жарт. В принципі, я не знаю, скільки взагалі футболістів відвідувало Чорнобиль, але впевнений, вони були б вражені. Денис, думаю, той хлопець, який, можливо, відвідував це місце. Але все добре? Так, все було добре, все на місці. Немає додаткової ноги, моє волосся теж на місці. Я все прекрасно бачу, тому все чудово.